на землю сипле тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє. У Вифлеємі стані на сім'ї Христос родився, мама спасіння. Юда, радійте Христа, вітайте Божим, Сину славі дайте. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих днів садів квітучих, зірку в небі на святвечір. Для дорослих і малечих коляда моя лунає, увесь світ зі Різдвом вітає. Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України, та знаю те, що мій творець хліві родив з насіння. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею, самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як всі діти, отак і я живу і виростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю. Христос се рождає. Христос се рождає.